Je to ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole Rodina. Starý otec a vnuk. Deduš i onuk. Onuka i onuk. Vnučka a vnuk. Moja priateľka je študentka. Моя дівчина – студентка. Мій хлопець там. Мой хлопець є там. Ти си моя внучка. Ти – моя онука. У мене є бабуся. Мам бабку. Стара мама а старий отець. Бабуся. Та. Дідусь. У мене є хлопець. Мам хлопця. Мій приятель є там. Мій хлопець там. Дідусь і онук. Дідко а внук. Мам стару маму. У мене є бабуся. У мене є дівчина. Мам приятелку. Вона є моя приятелка. Вона моя дівчина. Ти моя онука. Ти си моя внучка. Мам приятеля. У мене є хлопець. Перфектно.